Наприкінці 19 століття Вінниця ще не була таким привабливим європейським містом, як виглядає сьогодні. Швидше, містечко виглядало як занедбане селище Російської імперії без облаштування вулиць, простого благоустрою та значних будівель. 20-й вік Вінниця зустріла запущеним маленьким периферійним городішком. Вінниця була схожа на велике село. Місту потрібні були модернові архітектурні рішення. Відтак, 1900 року голова тодішньої міської думи Микола Оводов запрошує до Вінниці на посаду міського архітектора Григорія Артинова, якому судилося стати обличчям міста і змінити обличчя міста, а згодом і стати видатним зодчим Поділля. Адже саме плідна творчість Григорія Артинова визначила образ Вінниці як затишного і водночас доволі розвиненого міста. Он з дуже хорошим вкусом, з дуже хорошим підходом проєктував ці здання. Для Вінниці це великий діяч, і не просто архітектор, і не просто людина мистецтва. Це людина, яка вклала душу в ті всі проекти, які він робив. Вінниці потрібна була забудова, яка б могла перемогти час. Місцева еліта та представники міської думи почали обговорювати питання про необхідність побудови у Вінниці театру з його романтичною атмосферою, яка б задовольнала бажання світських утіх. Театральне життя у місті вирувало протягом двох століть, проте актори часто виступали на площах міста просто неба, адже не мали власного приміщення. Умовне мистецтво. Можна прийти, поставити на полі там дві оглоблі, і це вже буде ворота чи двері. Чи поставити там воза, і це вже буде якась помост, якась сцена. І тому думаю, що саме від цього, від, скажімо так, мінімалістичного театру і почалося все. Громада дозріла, але Російська імперія не могла допустити цього, незважаючи на те, що на початку 20-го століття населення Вінниці стрімко зростає і перевищує вже 50 тисяч осіб, місто все ще не має статусу губернського і залишається повітовим. Тоді вінницький міський голова Микола Оводов запропонував досить оригінальний вихід. У постанові міської управи зазначили не будівництво театру, а новий будинок Вінницької міської управи із залою для глядачів та сценою. Звичайно, приміщення важливе для театру, тому що це, як знаєте, як церква, коли стоїть храм дуже довго, як кажуть, намолений храм. Тому в кожному театрі, в кожному театральному приміщенні є своя енергетика. Отже, 1910 року Вінниця отримує власний театр у стилі неоренесансу із застосуванням модернових композицій за проектом архітектора Артинова. Стиль модерн. Слово модерн означає новий. Тобто це стиль кінця 19-го, початку 20-го століття, який в себе, як губка, всмоктав багато різних стилів. Цей театр дав толчок культурному підйому Вінниці. Сьогодні важко уявити, що будівництво театру на тисячу місць тривало лише 11 місяців. Ми навіть в совєтські роки, навіть сьогодні не могли б так швидко побудувати таке здання, як театр на тисячу, тоді було тисячу посадочних місць з трьома ярусами, з сценічним устройством, механічним, яке було краще на той час. За коштами затримки не було. Місцева буржуазія залюбки робила пожертвування на власні розваги. Ось як описував у 1910 році театр літературно-художній календар-довідник «Вся Вінниця». Камерний театр вартості 160 тисяч. Електричне освітлення, розкішні декорації, всілякі пристосування і світлові ефекти. Окрім фойє, є два буфети, вестибюль, каса і контора. Троє завіс – розсувна суконна з клапаном і реклама. 10 окремих вбиралень для артистів з дзеркалами і умивальниками. Чудові декорації, різне обладнання та світлові спецефекти дозволяли сповна насолоджуватись виставою глядачів. Ну, стара прописна істина, театр починається з вішалки. Вот. Но если брать составляющие компоненты, из которых театр состоит, то, конечно, главное, безусловно, это сцена, то есть имеется в виду оформление сцены, это актер, который на сцене находится, и, безусловно, звуки, музыка. То есть из этого фактически состоит материал.
Вінницький міський театр мав схожість із Київським театром опери та балету. І хоча театр Києва виконаний у стилі французького неоренесансу, Артинов, крім неоренесансу, застосував і особливі, притаманні лише місцевій традиції елементи і окраси будівель. Він мав витончений смак до цього. Артинов для Вінниці, він став, знаєте, якимось, ну, таким богом архітектури. Зовнішність Вінницького театру характерна раціональним членуванням фасадів в цей час і симетрію, яка притаманна для неоренесансу. А вхідна група оформлена плоским портиком і чотирма напівколонами. У цілому це надає будівлі театру монументальність. Це таке європейське Віння, ось, і він настільки, саме приміщення було таким охайним, таким акуратненьким двоповерховою будівлею у стилі модерн. Стилізований фронтон з гербом міста розміщувався у центральній частині фасаду в обрамленні ліпних гірлянд. Цікавим з архітектурної точки зору є симетричні бокові ризаліти, увінчені атиком з орнаментом та куполом і шпилем. Дело в том, что на главном фасаде всего было три нефа таких с окнами, такие округлые формы, которые плавно переходили в боковые фасады. Для внутрішнього оздоблення використовували лише найкращі матеріали. Сходи та підлогу у вестибюлі та коридорах виклали гранітними плитами, а парадний вхід оздобили білим мармуром. За внутрішнє оздоблення театральної будівлі відповідав скульптор Гісерман. Театр будувався за законами театральної справи, тобто акустика певна, там мали бути артистичні, мала бути каналізація, мало бути електричне освітлення. Любое здання, яке предусматривает посещення зрителей, которые присутствуют обязательно перед тем, как его строят, приезжают акустики, которые делают расчет акустики зала. Дело в том, что сцена не предусматривает изначально, особенно тогда, когда она изготавливалась, она не предусмотрена была какое-то усиление, его не было как такового. То есть актер должен был разговаривать так, чтобы на последнем ряду было слышно, как он, когда он говорит шепотом. І задумано було робити рухому сцену і рухому підлогу. Це модернізована вже сцена була тоді, на початку 20-го століття. Не кожен театр може на сьогодні, знаєте, похизуватися цим. Це було ноу-хау для тих часів. Так, ми з вами заходимо під сцену. Где находятся все основные механизмы, которые обеспечивают движение на сцене. Дело в том, что когда-то, когда не было еще вот системы смещения, перемещения, то есть все декорации переносились вручную. Переносились вручную, и, допустим, если во время спектакля нужно сделать три там съемки, смены картинок, да, то есть делался, как бы закрывался занавес, и в это время переставляли декорации. С появлением круга на сцене, то есть появилась возможность просто делать это все автоматически. То есть поставили, зарядили, допустим, три разных сцены, да, круг повернули к зрителю этой стороной, вот вам одна декорация. Повернули другой стороной, вот вам вторая декорация. Повернули третьей стороной, вот вам третья декорация. Вот эти вот колеса, да, на которых держится фактически весь этот круг. Він весить несколько тонн, він достатньо тяжелий. У грудні 1910 року відбулася і перша вистава. Театральне життя міста завирувало. До Вінниці почали приїздити театральні колективи з великих міст країни. Білети розходилися, купувалися буквально в перші три години об'яв, які висіли афіші. Народ просто заполонював театр і дуже любили театр. У Вінниці розпочалась епоха срібного відродження. За спогадами учасників, до Другої світової війни театр був кращим на Поділлі. Російський генерал Олексій Брусилов, який проживав у місті у 1913-14 роках, так писав про місто у своїх мемуарах.
Вінниця дуже гарненьке, затишне містечко. Поруч із старосвітськими садибами театр, яке можна перенести у будь-яку європейську столицю. Будівлю, зрозуміло, не переносили, але трупа Вінницького театру переміщувалась містами, а згодом оселилася в Національному академічному театрі імені Франка. Вінниця стала колискою для театру імені Івана Франка, який тепер знаходиться в Києві і радує всіх своїми шедевральними спектаклями. Він грає дуже велике значення при оформленні, сценическом оформлении. Вот. Есть софиты, на которых висят прожектора, вы там обращали, наверное, внимание наверху. Вот эти софиты поднимаются вот этими механизмами. У нас их три софита, вот, и вот эти три софита поднимаются вот этими механизмами, которые есть. Вот. Ну и штанкеты, видите, их очень много, на которых навешиваются кулисы, на которые навешиваются задники, краны разные, вот, тоже подъемные механизмы. Що б не робила людина, все має бути закладена любов. Якщо любові немає, нічого не буде. А ось та атмосфера, яку вклав і Артинов, Оводов місто, Артинов будівлі, воно все замішане на любові. Тому та атмосфера, яка нині є, вона збереглася. Як і будь-який другий театр, то обов'язково. Инженеры акустики рассчитывают саму архитектуру, учитывая, какими материалами он оснащается, да, какими материалами выполняются лепки, какими материалами, безусловно, почему так много вот этого всего. Это не только для красоты, то есть я имею в виду вот эти, которые висят, и раздержки, или как они там называются, точно я не помню уже. Вот. То есть это как раз для того, чтобы не гулял звук, для того, чтобы было и кресло специально, то есть обшиваются они не просто так, потому что для красоты, а для того, чтобы создавать определенные акустические, то есть поглощение лишних каких-то вот. Ну, обратите внимание, вот сейчас решеточки, вот, которые находятся вот по периметру зала, они идут на каждом ярусе, они идут и вот здесь вот внизу, вот тоже, если вы можете, это вентиляция помещения самого. В которой происходит циркуляция воздуха для того, чтобы в зале был постоянно чистый воздух. Теплый воздух нагревался, поступал через эти отверстия в зал помещения, вот, которые мы снимали. Естественно, поднимался вверх, и вот там, где люстра находится, там находится вытяжка. Находилась вытяжка, которая вытягивала, и воздух выходил на улицу. До 1917 року на сцені театру виступали винятково заїжджі актори. Стаціонарний театр був створений лише у 1920 році актором та режисером Гнатом Юрою. Видатні постановки оживали у Вінницькому театрі, такі як опера «Аїда», «Фауст», «Євгеній Онегін», «Пікова дама», «Тихий дом». Сценический колокол, который служит для того, чтобы, ну, если когда, особенно в древние времена, то есть на сегодняшний день мы звук, фактически всякие эффекты, мы звуковые эффекты мы делаем через аппаратуру звукового воспроизведения. Вот, в былые времена, то есть звук на сцене делался искусственным путем. Вот, он тоже, вот, использовали его в соборе собор Парижской Богоматери, когда надо было сделать вот этот сценический удар колокола, он давал такой звук. То есть это настоящий медный колокол. За іронією долі, із 1941 року, коли у Вінниці розгоралось воєнне лихоліття і місто було окуповане німецькими військами, у театрі починається новий сезон із постановками української класики «Наталка Полтавка», «Ой, не ходи грицю», «Назар Стодоля», «Сватиня на гончарів». Дозволяли ставити українську класику або вистави за творами письменників, які були заборонені на той час. Ну, ясно, що це була політика. За деякими свідченнями, вистави відвідували представники найвищих чинів ворожого війська. Прихильником театру був найближчий соратник Гітлера Генріх Герінг, ставка якого була розташована поблизу міста. Відвідував Вінницький театр і головнокомандувач Вермахту Адольф Гітлер. Гітлер, коли подивився «Вальпургієву ніч», він наказав
щоб пайки отримували актори. Видавали і акторам, всім акторам видавали пайки, такі як німецьким солдатам. Всі отримували пайки, він каже, завдяки ним вижили. Проте недовго театралам прийшлося тішатися прихильністю перших осіб Рейху. Під час звільнення міста від німецько-фашистських загарбників у 44-му приміщення Вінницького театру було серйозно пошкоджено. Не встигнув евакуюватися театр і тому залишився в окупації. Німці заклали, коли відступали, дуже потужний заряд. І коли театр вибухнув, то багато що загинуло. За весь верх фактично театру був розрушений, театр був схожий на гнилий зуб. На реставрацію, здійснену за проєктом архітектора Дмитра Чорновола, знадобилось 4 роки. 40 підприємств міста і області доклали значних зусиль для відновлення будівлі театру. На будівництві використовувалися і полонені німці, і наші. Всі будували всім миром. Влітку 48-го року театр уже був готовий приймати глядача. І це була оксамитова така зелень, от описи є, яким був театр в той час. І є хроніка, наскільки які щасливі люди у залі. І чекають ось цієї хвилини, коли театр почне працювати, коли він відродиться. Практически во внешнем виде, кроме двора и двух боковых плоскостей с той стороны, ничего не осталось. Зі службового входу це вхід, який зберігся з 1910 року. Тобто частина театру, оця двоповерхова, від сцени до ось нашого входу, це те, що збереглося. Але сучасний театр вже втратив ті риси, які були артиновськими рисами. От в этом місці, була дверь. Вот, ее сейчас залепили. Значит, по нашим предположениям, а по рассказам наших ветеранов, которые у нас работали, эта дверь вела в Комитет государственной безопасности, который находился через дорогу. Кожна влада оберігала наш театр. От скільки я прослідкувала документи, хто б не володів містом, театр не закривали і театр не рушили. Вот территория, да, которая идет, то есть мы с вами были сейчас под ней, да? А сейчас мы находимся сверху. И вот смотрите, видите? Тут их несколько этих ходов есть, и земля вот проседает. То есть это как раз над этими входами. Идет просадка, там он идет просадка. То есть это вот эти подземные ходы. Зміна політичної ситуації в країні та консервативна ідеологія радянської влади мали істотний вплив на становлення неокласицизму як головного стилю епохи, тому архітектор Чорновол наслідував кращі зразки класичної архітектури. Реконструкція вже йшла після 45-го року. Сталінський ампір. От любая от така диктаторська страна, она всегда возвращалась к эпохе классицизма, египетский стиль, греческий стиль, римский стиль. И на ней базе у нас даже появился в Советском Союзе впервые сталинский ампир. То есть помпезность, несоответствие нашему нищенскому существованию, как мы тогда жили. Фронтон такий довгий, який спирається на колони, п'ятки колон спираються на сходи. Це характерно для стилю Римської імперії, так будували театри тоді. І от в цьому сталінському імпері з'явились 8 колон, винесених вже за пределы здания. Застроєн фасад, вот эти вот скругленные плоскости, как башенки вот такие, которые были раньше, превратились в прямоугольные углы. Вот та лепнина, которая была на главном фасаде, она тоже не сохранилась, потому что сегодняшний фронтон, вот
на котором есть мельпомена и прочее. Впрочем, это уже все 50-х годов, потому что это выдвинуто из плоскости старого театра вперед примерно на 3-4 метра. Мельпомена – це покровителька театру, тому вона і є. Ось вона біля мене стоїть, і вона нас благословляє. Внутрішнє оздоблення театру представлене липними карнизами у залі глядачів. Стеля оздоблена ліпниною у вигляді колосся та квітів, що наближає театральне мистецтво до народної творчості. Життя Вінницького театру відроджувалося та розвивалося завдяки талановитому Федору Верещагіну, а згодом його послідовнику Віталію Селізньову. Сьогодні головний режисер театру – народна артистка України Таїся Славінська. Кожен шукає в театрі щось своє, щось підзвучне собі. Живе спілкування – це живий обмін енергетиками між глядачем і актором. Це нічим не заміниш ні кіно, ні телебачення, тому я думаю, що театр буде ще жити довго і довго. Тепер Вінниця пишається величною спорудою, яка примушує привертати до себе увагу. Тому що сьогоднішній Вінницький обласний академічний український музично-драматичний театр імені Миколи Садовського – це жива історія міста, який вже більше 100 років.